Спонсор показу – корпорація «Міст». Голодомор – це один з найтрагічніших періодів в історії України. З тих часів минуло 85 років. І цього року у Торонто було відкрито меморіал на честь пам'яті жертв Голодомору. For many of us, it is a bittersweet moment. Bitter, because it is remembering a very tragic event in Ukraine's history. Yet sweet, because now we have a special and unique place to remember and reflect the Holodomor. As Christians, we may forgive, but we should never, ever forget about the Holodomor. I hope that future generations will be able to look at this monument and be able to say, never again. Розумляється і освячується цей меморіал Голодомору, оброблення Молитвою Святою во ім'я Отця і Сина. Спільна молитва сьогодні говорить про непереможність світогляду нас, українців світу. Нас 65 мільйонів. Ми не зламні ні духом, ні силою, адже з нами Бог і Україна. This memorial is a symbol of our hopes, our victories, of our shared values, and most significantly, the humanity that binds us together. I am so proud of the hard work of the Ukrainian-Canadian community. Our community's organization, our community's commitment is evident in all the people who are gathered here and in all the work it took to have this memorial built, to have this parquet created. This memorial recognizes a dark chapter in history. I stand here with all of you today and I also see something else. I see the strong, dedicated community that built this monument. Шановна українська громада, не забуваймо, що наш ворог є той самий, що був в час Голодомору. Москва не змінила її наставлення до України, до українців. Вона й далі всякими способами намагається поневолити Україну і зробити з українців рабів 21 століття. Не даймось обдурити знову тими кличами, що ми всі слов'яни, що ми брати, що ми православні. Дійсні українці ніколи не будуть братами москалям. Перше жорно, жорно пам'ять, як ви бачите, воно є цілком розбите. І це, що совєти робили, коли вони брали їжу, то розбивали ті жорна. Ці два панелі, що ми всі зробили, мають хрести. Православний хрест і католицький хрест. Коло кожного жорна є три могили, що символізують, де вони людей ховали, що всіх разом кидали в ці гробах і так було. Друге жорно є жорно стійкості. І що є цікаво, в першому жорно було розбите, а що тут стається, то жорно разом доходиться, щоб воно приєдналося. Це так якби магнет тягнув ті частини зломаного жорна. І ми, українці, ми є такі стійкі, і ми маємо ту силу все витримати. І це показує, як ми можемо зійтися разом. Один символ стійкості – це є дуб. І тут є новопосаджений дуб, що
далі грається з цією символікою. Оксано, біля другого жорна знаходиться ця композиція. Чи могли б ви розказати, що вона символізує? Це також дуже цікаве, бо вся ця символіка – це староукраїнська символіка. Навіть то, що ми вживаємо, як ми пишемо писанки. Але ця символіка тут є... дає враження, що це є каміння, щось скалисте. Але що є цікаво, одне зерно впало, і від того зерна почала рости рослина. І це є дуже добрий символ стійкості. Це є зерно відродження, і тут видно, що воно... то розбите зерно разом склалося, але видно тут ті шрами, де воно було розбите. І також є місце, де люди можуть сісти, подумати, помолитися. І біля третього зерна є унікальна композиція. Оксана, розкажіть про неї, будь ласка. Розцвіт квіт, який є традиційно в Україні і тут в Канаді. І це є ці квіти, коли вже розцвіли зерна, вітер бере їх, подуває, і тоді вони впадають в землю, і на другий рік знову розцвітаються. Центральною фігурою цього меморіалу є дуже зворушлива фігура дівчинки. Пані Оксано, розкажіть, будь ласка, про цю дівчинку, чому саме її обрали центральною частиною? І в Києві є парк меморіалу Голодомору, і ця дівчинка є в цьому меморіалі. Торонто і Київ – це є побратимні міста, і ми маємо зв'язки з Києвом. Друге, ця дівчинка тепер стала міжнародним символом Голодомору. В Канаді це є четверта дівчинка, що існує. Будівництво пам'ятнику було майже 2 роки, а ціла концепція розпочалася 25 років тому. Я би хотіла також сказати, що я є дуже задоволена з підтримкою нашої громади фінансово і духовно до будови цього меморіалу. Ми зібрали фонди, що було нам потрібно. Я є рада також сказати, що бюджет на будову був 1,2 мільйон доларів. Ми не перейшли, ми дотрималися до бюджету. Ще є нагода, як хтось має бажання мати їхнє ім'я на цій досці до кінця цього року. Прошу звернутися до Конгресу українців Канади, відділ Торонто, і ми придбаємо, щоб їхнє ім'я також тут були. Ми вже маємо місце публічне, де ми можемо зібратися, і буде відмічення 85 років Голодомору. Тут, біля цієї дівчинки, на цій площі, ми вже готуємо, молодь вже є готова, автобуси є замовлені, і запрошуємо всіх брати участь. Це буде в 3-й годині пополудні. Приходьте, це є наше місце. Кожен українець має пам'ятати про Голодомор та робити усе можливе, щоб весь світ знав про цю трагічну сторінку історії України. Тож беріть участь у акції «Запали свічку» та приєднуйтесь до заходів на честь пам'яті жертв Голодомору 24 листопада цього року біля меморіалу. Спонсор показу – корпорація «Міст».